Для приготування автентичної української каченої каші нам потрібно взяти пшоно, приблизно 100 грамів, треба взяти 5 яєць та 100 грамів борошна. Яйця окремо взбити до однорідної маси, борошно насипати в ємність і ще в окрему ємність насипати пшоно. І ложку за ложкою, в послідовності спочатку яйця, потім борошна, додавати до ємності, де є пшоно, і гарно-гарно викочувати такими рухами по колу. Це треба робити аж до того часу, поки кожна пшонянка не вкриється тістом. Після цього кашу треба підсушити в духовці, температура 60 градусів, приблизно 40 хвилин, щоб вона була сухою і гарно зберігалася. Далі качену кашу відварюємо в бульйоні із курячих гомілок з додаванням цибулі, моркви та солі. Варимо приблизно 40 хвилин до готовності нашої каші. Окремо замочуємо білі гриби. Білі гриби замочуємо приблизно 40 хвилин в гарячій воді, поки вони не розм'якнуть. Далі нарізаємо ножем дрібним кубиком. Після цього поєднуємо качену кашу з білими грибами. Для того, щоб приготувати м'ясо курячих гомілок, нам потрібно нарізати цибулю та моркву, скласти в форму, зверху на наші овочі викласти м'ясо курячих гомілок, власне, посолити і накрити фольгою і відправити до духовки. Температура 180 на 40 хвилин. Після цього дістаємо гомілки, викладаємо зверху на качену кашу з білими грибами і затираємо будь-яким твердим сиром. І насолоджуємося українським автентичним смаком.